Барвисте диво українського народного розпису. Декоративний розпис – це спосіб декорування інтер'єрів та екстер'єрів споруд, а також творів декоративно-ужиткового мистецтва. Декоративні розписи надзвичайно різноманітні. Споконвіку вони побутують на сільських будівлях, домашній утварі, речах домашнього вжитку, меблях, посуді, тканинах. Але головною їх різновидністю є настінний розпис. Декоративний розпис розрізняються техніками та матеріалами. Декоративний розпис по дереву. Здавна найпопулярнішим був розписаний декоративний дерев'яний посуд – тарілки, глечики, ложки тощо, що відрізнявся легкою вагою та міцністю. Декоративний розпис по склу. Художня особливість українського живопису на склі виявляє себе яскравим колоритом, багатою декоративністю, площинністю зображення. Декоративний розпис по кераміці. За рахунок натуральної сировини глини, керамічні вироби є екологічно чистими, а ручний авторський розпис додає витонченості та унікальності. Декоративний розпис на тканині. Ручний розпис тканин – порівняно новий вид ужиткового та декоративного мистецтва. Для його здійснення виготовляють раму, на яку натягують тканину і встановлюють на столі. Технікою холодного і гарячого батику та вільного розпису виготовляють пано, хустки, декоративні тканини для одягу та інші. Декоративний розпис на стінах. Це народне мистецтво періоду 19-го, початку 20-го століття було дуже розповсюджене в культурі України. Розпис стін інколи був заміною звичним прийомом прикрашання сільської оселі. Декоративний розпис на папері. Виконані на папері розписи, так звані мальовки, зберігали визначне традицію місце в інтер'єрі. Їх могли готувати заздалегідь і прикрашати таким чином внутрішні стіни хат. Протягом віків в Україні формувалися регіональні особливості декоративного розпису своєрідною образною стилістикою. Опішнянський розпис – це здебільшого рослинний орнамент, квіти, грона, колоски, гілки у вигляді букетів та віночків. Характерними рисами є світло-жовтий колір візерунка, виконаний природнім кольором глини на червоно-коричневому, білому або зеленому фоні. Косівський розпис – впізнаваний завдяки особливому колориту і графічним мотивам. Майстри використовували обмежену кількість кольорів – білий, зелений і різні відтінки охри – від світло-жовтого до коричневого. Самчиківський розпис або самчиківка – розпис із переважно рослинними орнаментами виконується великим зубчастим малюнком, схожим на гобеленовий. Яворівський розпис – вербівка – один із унікальних елементів народного мистецтва. Зазвичай дерев'яну заготовку традиційно майструють з деревини і покривають жовтим кольором. Традиційні кольори – червоний, зелений, жовтий – можуть бути ще блакитний та білий. Петриківський розпис або Петриківка прославив українських майстрів народної творчості в усьому світі. Петриківка – це пелюстки, листя, стебельця та лінії, котрі в умілих руках перетворюються у несподівані квіти, кетяги калини, винограду, казкових птахів і навіть людей. Васильківський розпис «Майоліка» захоплює своєю незвичайністю. У Васильківському розписі яскраво виражена стилізація форм, поєднані рослинні мотиви та зображення тварин. Декоративності йому надає рослинний візерунок із мазків.
бубнівський розпис, бубнівська кераміка. Серед інших видів розпису його відрізняють рослинні дивовижні орнаменти і жовто-коричневі, білі, блакитні і сірі кольори. Створення декоративного розпису крок за кроком.